Мешканці Вишневого підраховують збитки напередодні ввечері після стрибка напруги. У електромережі у розетки замість 220 вольт подали 400. Через це у мешканців 7 будинків вийшла з ладу вся увімкнена побутова техніка. У деяких квартирах виникли пожежі. Ось у цій з ладу одночасно вийшли кондиціонер, комп'ютер та холодильник, а акваріум просто вибухнув разом з рибками. Тут вещи детские были, тумбочки, он, соответственно, закипел и взорвался. При этом этих 100 литров вылилось соседям на голову. У місті створили комісію, яка встановить причини такого стрибка напруги. За попередніми висновками, він стався через аварію на трансформаторній підстанції. Однак у «Київобленерго» кажуть, причиною може бути і стара проводка у самому будинку, за яку відповідає ЖЕК. Усі постраждалі мають подати заяви до міськради з переліком пошкодженого майна. Однак хто компенсуватиме людям збитки, поки що невідомо.